Ну, а тепер і на кухню не гріх перейти. Настав час нашої кулінарної рубрики. Мої ноги самі йдуть сюди. Доброго ранку. Доброго ранку. Що, не спиться вам? Кожен ми ходимо до тебе на сніданок. Кожен ранок. Я вас чекаю. Сьогодні ми приготуємо рулет з капустою. Він буде схожий на такий капустний штрудель. Я чув, що там є бекон. І бекон теж буде. Ну, якби всі інгредієнти є. Інгредієнти небагато. Небагато, дивись на екран. Для приготування рулету з капустою і беконом знадобиться: капуста молода – 1 штука, зелена цибуля – 6 пір'їн, часник – 1 зубок, тісто листкове – 500 грамів, бекон – 150 грамів, масло вершкове – 100 грамів, яйце куряче – 1 штука, сметана – 100 грамів, чорний перець, сіль, кмин. Ну що, поїхали? Поїхали. Давай, ти ріж, будь ласочка, поки що цибулю, а я наріжу капусточку. Чевіка, ти хочеш дуже великий рулет? Чи... Ну так, нормальний. Так. Ну, щоб, ну, от це тісто нам... Щоб все використати. От. Дивись. Ти знаєш, Денис, я тобі скажу так, що кожна дівчина в підлітковому віці обожнює їсти капусту. І скажи, хоч у однієї дівчини оцей міф спрацював? Не знаю, але... А що за міф? А ти не знаєш? Не знаю. Знаєш? А ну, розпитіть. Якщо дівчата будуть їсти багато капусти, то в них виросте великий бюст. Та ти що? Ти серйозно вперше це чуєш? Я вперше чую, так. Да. Не знав, бачиш? Ви як живі, ви як учись. Можеш нарізати бекончик. Зараз, дивись, от. Я швидко нашинкую капусточку. Це молода. Бо зараз вже потрішки приходять до нас холоди, і вже хочеться чогось маринованого, там хочеться чогось солоненького. Да, ти, да, до цього, ти, да, ти до цього, да, так? Да? До того і говорю, так. Да. Сюди. Ти уявляла собі штуку з квашеною капустою? Ми якось готували, я не пам'ятаю, що ми готували, Чебік, що ми теж тушили квашену капусту, щось робили. Я вже не пам'ятаю, але ми... Тушкували квашену капусту? Тушкували. Да, тушили квашену ну, капусту. Ну так німці ж завжди тушать. До речі, я така сама була. У нас в Києві, статі, вже йде Октоберфест на Подолі, ти знаєш? Ні, вот ні. Це в гараже, или як вона називається? В гараж знаю. Гараж? От там. Давай вот это розтопим. А я вже... Раніше, враховуючи вечірки в Києві, Київ називали Новим Берліном, тепер це Нова Баварія. Він ще в Баварії не стартував Октоберфест, а вже... А ми вже на Подолі, ми вже на Подолі розливаємо пиво. Бачиш, як ми оперативно празднуємо не наш праздник. Це ми вміємо. Да. Давай, трошечки. Слухайте, ще. Ну кажуть, що Україна одна з найкращих по піці, так? По тому, як готують піцу. Так само по крафтовому пиву. По крафтовому пиву, до речі, ну, також. Ірочка, та? Я ну, тобі так. скажу, я дуже, дуже спішаюся цим. У нас, в нашій країні, ресторанний бізнес гораздо вище, круче, вище, ніж набагато краще. Як, ну, скажімо так, проще кажучи, що ти за свої гроші гораздо круче отримуєш, ніж в Парижі, ніж в Германії, ніж в Амстердамі. І сервіс, не тільки їжу, ще сервіс. Да, і сервіс теж. І, до речі, це? Ми це правда. Більше зрозуміли якраз під час повномасштабної війни, коли багата кількість людей поїхала за кордон і повернулись сюди, порівняли з сервісом. Так можна казати про банківські сервіси, про ресторани, про ті ж самі послуги б'юті сфери. А мені здає, ну, знаєш, що ще було для мене особисте здивування, що всі українці зрозуміли, наскільки ми сучасні і інтегровані, що в нас карткою можна розрахуватися будь-де. Всюди. Ти, слухай, я поїхав на базар на Лісовій. От мені захотілося, я люблю, коли в мене є час, обирати овочі, фрукти не в супермаркеті, ну, там, а там, де я можу прийти, подивитись, понюхати, помацати. І для мене було величезне здивування, що майже на кожній точці базару на Лісовій є або термінал, або навіть бабуля, яка продає квашену капусту, каже, та на картку мені закинути, що... До речі, це правда. Для мене було щире здивування, я вам кажу. Нажитим закупаюсь, взагалі, у кожної бабушки вже має...
свою табличка, де написано. Табличка, да, або табличка, да, одразу з цифрами написано. Або на Ізусся, на простоті карту там. Ну, да, 53-75, і погнали. І погнали, так. Да. Це правда. Тому да. Я ж кажу, що для них, як це без готівки? Ну ви що, як? Особливо в Німеччині. Так? Німеччина, я знаю, ну, Віталія, та, Чабік згадував Октоберфест, Німеччина – це країна готівки. До сих пір. Там дуже багато місць в тебе. Та. Ну, принаймні, я останніми разами був до повномасштабного вторгнення в Берліні. Там, я, можливо, там, на півдні, можливо, на сході трішки іншим чином, але в Берліні мене здивувало, що дуже багато закладів і дуже багато німців розраховуються готівкою, перш за все. Готівкою, да? Ну, чесно. Ми сучасні. Це скажи так, мені, дякую долі за тебе, Чабіку. Це ми будемо теж мастити? Ні, це мастити не треба, ми будемо його подавати сметаною в кінці. Да, це буде дуже круто. Так, дивись, я бачу ще чесник, ви не додавали. Ми вже додали чесник. Чабіку, а ти рівень тушкованості капусти зазначаєш в рецепті? Ну, так. Да. А його можна знайти у наших соцмережах, на наших сторінках в Інстаграмі. Так, можна знайти наші сторінці в Фейсбуці та на Ютубі, звісно. Це найкраще, що ми готуємо на цій кухні. А тут, звісно, що виключно найкраще і найсмачніше. В наших соцмережах, будь ласка, шукайте. Смотри, додали трошки сіль. Обов'язково додаємо чорний перець. Тільки що... небагато. Да, ну, небагато. Це якийсь злий і перець. І обов'язково додаємо трошечки кміна. Тому що капуста дуже гарно смакує. Любить кмин? Так. Да. Так, ну давайте вже викладати. У мене давай. Вже ось масло охололо. Давай, якраз. Викладаємо. От так, красиво. Зараз розподіляємо. Опа. Оце буде смачно. Розподіляй. Так, да, от так красиво. І бекончик зверху. І бекончик так, зверху, так. Ні, ти гарно розподіляй. Давай, давай я сама давайте, буду розподіляти. Давай, будь ласка. І давай наш... бекончик. Почекай, почекай, почекай. От там, де я вже розподілила, отуди і клади. Та давай от так, щас ми. Красиво. О, капуста і бекон – це безпроіграшний варіант. Дивіться, взагалі, куди ти додаєш бекон, це одразу стає безпроіграшним варіантом. Да, Костя теж так говорить. Все. Давай, я завертаю. Давай, завертай його. Да. Ох, сюди треба жіночі ручки, бачиш, як ми зараз гарно зараз, устроїлися. Зараз феміністки тебе за ці слова. Та ні, це якраз замість капусти будуть тушкувати. Я знаю, що Чабік це як комплімент завжди каже. Да, от так. Я знаю, що Чабік каже це щиро. А ну тримай, тримай. І от ти поняв. Тримай, тримай. З цим швом вниз. Я знаю, я знаю. Швом вниз. А, да. Оп, давай. Ох, оп. Єсть. Все, супер. Трошечки. Давай кончики поправимо, от так, щоб воно. От так. Можна завернути. Заверні кончики, да, от так. Намащуй його красиво. З яйцем. О, і... трошки вилили. О, нічого, зараз ми уберемо. Щоб потім... Друзі, поки ви це робите, пропоную нагадати рецепт. Давай зараз відправимо і зараз... Зразу о, і хочу дізнатися, скільки часу воно має бути в духовій шафі. Дуже апетитно виглядає. Да? Да. Давай, відправляємо на 180 градусів десь. Скільки хвилин? На 15-20 хвилин. 15-20 хвилин достатньо? Да? Рецепт! Рецепт. Рецепт рулету з капустою і беконом. Капусту наріжте і тушкуйте на пательні. Додайте зелену цибулю і часник. Посоліть і продовжуйте тушкувати. Підсмажте бекон. Тісто розкачайте, змастіть маслом. Покладіть на тісто капусту і бекон. Згорніть в рулет. Змастіть яйцем. Печіть в духовці при температурі 180 градусів. Подавайте рулет зі сметаною. Ну що, пахне? Я відчуваю аромат вже. Давай. Да, класний сніданком, який я зачекався. Вау! Рулет. Ірино, перетягуємо. Давай. Давай. Давай, перетягуємо. І давай розріжемо. Я хочу серединку. Опа. О, яка краса, яка краса. А ну, подивіться. Прилип, прилип. Прилип трошечки? Так, ну, так. Що, давай отут відріж шматочок. Ох, яка гаряча.
Ви чуєте, навіть Руслан почав швидше грати, тому що відчуває, що треба вже куштувати. Русику, дякую. Дивіться, який красивий. І сметанка обов'язково. І сметанка обов'язково. Він дуже голод, він вже тут. Все. Будеш куштувати? Я звісно, потім. Звісно, я точно. Я потім, мене дуже гаряче. А, дуже гаряче. Можна тоді отак шматочок? То я може, да? Та, може, забери. Чабіко, ми цю страву розіграли просто за нотами, і ти найкращий диригент цього ранку і нашого голоду. Ну а далі, друзі, смачна українська музика.